Фурсов, народний депутат «Блок Петра Порошенка», і Євген Одаренко з Нацгвардії. Доброго вечора вам, панове. Добрий вечір. Єгор, розкажіть ваші враження. Про ви сьогодні приїхали в місто. Що ви бачили? Наскільки, ну, яка от атмосфера в місті, за вашою оцінкою? Ну, на самом деле, здесь и Александр Тимофеевич, как губернатор, достаточно широко осветил ситуацию вообще в Мариуполе. Ситуация, конечно, многогранна. Нужно понять, что Мариуполь уже переживал такие достаточно экстремальные ситуации. Он переживал их в конце весны прошлого года, когда очищала наша армия от территории, от режима ДНР. Вы, наверное, помните, да, потому что Мариуполь был захвачен ДНР. И второй такой всплеск был в конце лета, когда российская армия зашла на территорию Новоазовска. То есть Мариуполь держался. И на самом деле держится, к большому счастью, и сейчас. В отношении того, вот вы говорили, насколько как бы это спланированная операция, спланированный обстрел, я считаю, что это на 100% спланированный обстрел, свидетельствует ряд фактов. Ну, например, факт первый. Обстреливали рынок в субботу примерно в 9-10 часов дня. То есть это свидетельствует о том, что они могли обстрелять, например, в 4 утра, в 5 вечера. Они рассчитывали на то, что на рынке будет достаточно много людей. Факт второй. Эти обстрелы были не с целью, ну, скажем так, военной целью, да, они не стреляли по блокпосту, потому что блокпост очень далеко. Цель была дестабилизировать ситуацию, чтобы посеять в Мариуполе страх, посеять в Мариуполе панику, чтобы мы сейчас увидели здесь большие очереди, чтобы мы увидели какое-то там негодование, недоверие людей. И это была основная задача Путина, который обстреливал, по сути, территорию руками террористов. Подчеркну, что очень важно, что Мариуполь выстоял. Здесь достаточно мощное проукраинское общественное крыло сформировалось, такое гражданское общество. Вы, наверное, могли видеть, что здесь в Мариуполе проходят проукраинские митинги, которые собирают тысячи людей. Тысячи людей. В период Майдана здесь собиралось там 20-30 человек, сейчас собираются тысячи. Находимся мы в самом большом волонтерском центре, Новый Мариуполь. Кстати, тысячи людей. В период Майдана здесь собиралось там 20-30 человек, сейчас собираются тысячи. Находимся мы в самом большом волонтерском центре, Новый Мариуполь. Кстати, эта комната принадлежит вашим младшим братьям, громадскому телебачению при Азове. Поэтому вот Мариуполь дошел даже до этой степени, что у них формируются настолько вот эти как бы институции общественные, свои какие-то средства массовой информации. На Майдане в Мариуполе были сотни надо. Ну, сотни, да. Вот я же говорю, даже десятки сотни, скажем так, десятки сотни. И вот эта ситуация, она сформировала мощное гражданское общество, она сформировала новых лидеров, она сформировала новые лица, которые вы, ну, приехав тут год назад, вообще бы не увидели. Это разные люди, это предприниматели, это общественники, это студенты, да. Это люди, которые до этого вообще никогда не занимались политикой, не вступали в политические партии. Но вот так сложилось. И вот так вот за счет этого поднятия температуры вот это мощное крыло, оно сформировалось. Это очень важно. Я хотела у вас запитати. Розкажіть про... Я, по-перше, висловлюю співчуття вам, як в Нацгвардії були жертви при обстрілі. Все-таки в Нацгвардії як вважають? Це дійсно був цілеспрямований обстріл все-таки житлових кварталів? Чи це був передовсім удар по блокпостах і, відповідно, ну, долетіло вже до міста? Ну, я розпочну з того, що висловлю співчуття усім жертвам цього теракту від імені особового складу Національної гвардії і військовослужбовців. Так, ми дійсно того дня втратили нашого побратима, також під час обстрілу одного з блокпостів. Загалом того дня було обстріляні 5 наших блокпостів. Це практично весь передній край оборони Маріуполя. Там стоять наші військові бійці Нацгвардії. Я не берусь судити тих, хто це зробив. Я не знаю, чи то була акція спрямована дійсно по житловому кварталу, ну, про що свідчить більшість фактів, чи то був просто обстріл наших блокпостів, які хибно залетіли снаряди у місто. Це нехай вирішують. Але все-таки був прицільний обстріл блокпостів, правильно розумію?
Так, того дня 5 разів були обстріляні наші блокпости, практично всі блокпости, які є на східній околиці Маріуполя. Там знаходяться наші ротні опорні пункти, райони оборони. Вони практично всі були обстріляні, як і в той день, як і дні до того. Тобто майже кожного дня наші блокпости підлягають обстрілам ворожої артилерії. Це і міномети, і реактивні системи, гради, і ствольна артилерія. Зрештою, так. Але... Наскільки укріплені ваші блокпости? І що було зроблено протягом 4 місяців фактично перемир'я? Наші блокпости зараз, це зовсім не ті позиції, які були 2-3-4 місяці назад. Вони зараз обладнані інженерно настільки, щоб дійсно ефективно захищати наших бійців, дійсно, щоб ефективно можна було зупинити можливу атаку на Маріуполь. Багато чого було зроблено завдяки в тому числі і місцевим мешканцям, місцевим підприємствам, місцевим волонтерам. Нам були, в наше розташування були надійшли контейнери металічні, в них зараз вже під землею обладнані бліндажі для наших військовослужбовців, тобто там достатньо захищені позиції, достатньо надійні, скажімо так, для того, щоб захистити Маріуполь і мешканців від будь-якої атаки, в тому числі і від безпосередньої танкової або піхотної атаки на наші позиції. Ми готові дати відсіч, ми готові обороняти наше місто і нашу країну. Дякую. Єгоре, до вас запитання. У вівторок збирається Рада, так? Які рішення очікуються? Ну, який сенс цього? Це намір дати політичну оцінку тому, що відбувається? І якщо так, то чому так запізніло? Чи це засідання Ради, яке має принести якісь важливі рішення? Знаете, ну давайте так, буду говорить откровенно, откровенно не знаю. Есть ряд сценариев, и четкого конкретного сценария пока не утвержден. Да? Я знаю, что сейчас, ну, сегодня был Совет национальной безопасности и обороны, где эти сценарии активно обсуждали. Завтра будут похожие мероприятия в администрации президента, где будут муссироваться они. Да? И давайте по сценариям. Первый сценарий – это введение военного положения на всей территории Украины. Достаточно сложно, правильно говорил здесь Кихтенко, здесь нужно понимать, вот вводим мы военное положение, и что мы делаем дальше, да? Чтобы мы сейчас не вводили военное положение просто ради военного положения. И здесь нужно провести ряд, ну, определенных дискуссий, да, можем на самом деле здесь подискутировать. Я на самом деле где-то противник этого, потому что я не вижу следующего хода, и если так в прагматичной плоскости посмотреть, что мы из этого военного положения получим. Второй пункт. Мы вводим военное положение не на всей территории Украины, а только на ее части, например, на территории Донецкой и Луганской области. И третий сценарий – это введение чрезвычайного положения на территории Донецкой и Луганской области. В правовых режимах они схожи. Чрезвычайное положение не такое жесткое, как военное, но тем не менее там как бы есть ряд позиций, ну, заканчивая тем, что нельзя проводить выборы, начиная от того, что как бы промышленность и промышленность региона будет работать на обеспечение военного комплекса. И третий сценарий – в парламенте будут обсуждаться вот вопросы в отношении изменений, например, закона о люстрации, как бы технические вопросы, которые помогут в том числе и нашим военным. Вот это четыре как бы сценария, которые сейчас обговариваются. И я, если честно, ну как бы в силу того, что далеко от Киева, в Мариуполе, я не как бы только в телефонном режиме общаюсь там со своими коллегами. Ну вы, как уважаете, потребно изменивать, скажем, режим життя в, например, в области, або в зоне АТО, чи Если мы говорим об изменении режима, да, это совершенно правильно нужно делать, однозначно. Насколько это нужно делать именно в плоскости правовой, военного, чрезвычайного положения. Я хочу сказать, что есть сейчас в Донецкой области проблема, и очень плохо, что эту проблему мало кто ощущает в силу того, и, насколько я знаю, даже замминистра, хотя в этом отношении могу ошибаться, и очень мало народных депутатов приезжают всегда в Донецкую область, чтобы
ощутить ситуацию. Я здесь практически каждую неделю могу сказать, что приезжая сюда, я понимаю, что ситуация изменяется практически с каждым днем. Ну, грубо говоря, ты даже заезжаешь в Мариуполь, смотришь на борды, видишь, что у бордов борды пустые, и ты понимаешь, что неделю назад они были, у предпринимателей уже нет денег на рекламу. И складываются определенные пазлы, складывается определенное понимание. Поэтому, что касается правового режима. Первое, что нужно сейчас срочно пересматривать, это пропускной режим, как бы, который мы установили с оккупированной территории и с территории подконтрольной нам. Есть определенные проблемы. Проблемы заключаются в том, что на территории оккупированной есть ряд предприятий, ну, предприятий, в том числе, которые производят, например, пищевую продукцию, да, которые приезжают сюда, они работают без санстанции, без всяких организаций, да, государственных, и, по сути, террористам не нужно придумывать какое-то там средство массового поражения, им достаточно отравить молоко и завести его сюда. Поэтому эти, как бы, мероприятия были осуществлены. Но спецрежим переезда людей, он очень не организованный, и его нужно однозначно отменять, вот эту пропускную систему нужно отменять, поскольку, по сути, люди не могут просто переехать из одной территории на другую территорию. Вот это нужно делать и точно так же и в плоскости парламентской. Тобто збільшити кількість пропускних пунктів? Збільшити кількість пропускних пунктів і временно відмінити систему пропусків. Да. Тобто там є определена система, яка утверджена Советом національної безпеки і оборони, де ти приїжджаєш на блокпост, ти пишеш заявлення, тобі в течение 10 днів там видають пропуск або не видають пропуск, і вдумайтесь. Ну, я як частний пример, наприклад, щоб з Маріуполя зараз там поїхати в Новозовськ своїй бабушці, потрібно з Маріуполя поїхати в Новоселовку, в пропускний пункт, а це за 100 километров до этого, и как бы оформить этот пропуск. И это нужно сделать несколько таких, как бы, выездов. Ну, что на самом деле весьма абсурдно, весьма абсурдно. И волонтеры не могут. И никто не может попасть туда без пропуска. Насколько серьезна гуманитарная ситуация там? Ну, вот, чего зараз там не исключают людям, этим заблокованным, так? И хочут выехать, и... Гуманитарная ситуация там достаточно критична, особенно критична она, как бы, на окраинах. То есть, если в Донецке, да, видели гуманитарную помощь и нашумевшую гуманитарную помощь, и Ахметова, и украинскую гуманитарную помощь, то окраины – это районы Ханжонкова, приокраины Макеевки, Харциск, Шахтерск. Там ситуация остается сложной в силу того, что опустошаются магазины, в силу того, что мало продуктов питания, и в силу того, что нам наконец-то нужно понять, что любая гуманитарная помощь, от кого бы она ни была, от Ахметова, от Украины, от Европы, это все-таки социальный аспирин. Да? То есть мы можем сюда привезти там 10 автобусов гуманитарной помощи, еды, но рано или поздно эта еда съедается, и через 3 дня опять нужна еда. И это, по сути, не решает проблемы. Зрозуміло. До нас долучився волонтер медичної служби. Андрій, доброго вечора. Доброго вечора. Розкажіть про ситуацію з пораненими, з загиблими, про стан цих людей і чого не вистачає зараз в місті. Ну, я вже, напевно, буду повторюватись, бо переді мною вже виступали. Юрій Юрійович казав, там уточнюються цифри з пораненими, бо, наприклад, зараз десь хвилин 40 тому я приїхав тільки що від церкви на Східному. Дійсно були звернення людей, там були люди з контузіями, були люди з баротравмами, було дві дівчини з ушкодженнями барабанних перепонок. Ну, більше сотні поранених, це точно. І те, що я бачив в очах людей, це жах. Люди налякані. Люди не зовсім ще оговтались від того, що було. Дуже класно відпрацьовували співробітники МНС, це психологи. Ну, сьогодні працювали десь, нас було фактично три бригади. Була бригада від МНС медична, була бригада від Червоного Хреста. Ну, їх було більше всього. Ну, і був я і наші волонтери, фактично це сама оборона Маріуполя. Ну, там хлопці теж більш-менш тренувані, вони в процес включаються дуже швидко. Чого не вистачає в лікарнях? Ну, фактично за вчорашній день, вчорашній вечір постійно ми щось довозили. Кричуще питання – це антибіотики. Антибіотики широкого спектру, фактично
в них є зараз дефіцит, бо, напевно, ніхто не був готовий до такого напливу поранених. Ну, це фактично гатифлоксацин, левофлоксацин, також група міропінема. Це зараз будуть найбільш такі вживані антибіотики, бо багато людей з осколковими пораненнями, а в деяких ще не повнімали ці осколки, і, напевно, хтось з цими осколками буде жити далі. І лікування десь там 2-3 неділі буде відбуватись, 2-3 тижні буде відбуватись, і постійно комусь буде треба змінювати спектр антибіотиків. Тобто, ну, починали з звичайного цефтріаксону, от, ну і далі. Також в місті є нестача рентгенівської плівки, фактично те, що вчора довозили, це була універсальна рентгенівська плівка, там наші в лікарнях рентген-лаборанти такі чудеса витворяли, її там країли, викраювали, ну це вже від бідності, ну що, робили, що могли. Анальгетики, фактично їх теж не вистачає. Ну і не вистачає гіпсових бинтів, бо я вчора приїхав, наприклад, в першу лікарню, там привіз з собою десь 40, чи 45, чи 46, ну, те, що було, забрав в аптеці останнє, а їх, напевно, там було потрібно 200. Тобто ситуація... Держава не може забезпечити достатню кількість... Так, на жаль. Ну, це я розумію, напевно, пов'язано з якимись перерахуваннями грошей, наприклад... Там є якісь процедури, за якими гроші не перераховані, і в лікарню нічого не закуплено, все. Лікарня стала, лікарня стоїть там 2-3 тижні, і всі очікують. Наприклад, та ж сама БСМП, в них постійно виникають проблеми з рентгенівською плівкою. Ну, нема в них грошей на її закупівлю. Ну, хлопці довозять, наприклад, там хлопці з Азову привезли там 10 тих касет, відпрацювали. Ми там привезли, відпрацювали. Наприклад, ось той запас, що в нас був для БСМП, ми витратили вчора на дві лікарні. Тобто поранених дійсно багато, і рахувати, ну, здається, я вчора нарахував в реанімаційних відділеннях обох лікарень десь під 27 поранених. А, ну ще була, і є зараз, знаходиться в третій лікарні дівчинка з ампутованою ногою. Ну, там стан тяжкий, але кажуть колеги, що стабільний. Ну, тобто дитині зруйнували, ну, все, що можна було зруйнувати, тобто вона потребує протезування, вона буде зростати, там протези ті треба міняти, ну, проблема дуже-дуже серйозна. Цим будуть волонтери займатися? Цим будуть, напевно, займатися волонтери, ну, якщо буде якась допомога від держави, то це буде дійсно супер. Ну, сподіваємось, але, як кажуть, що на Бога сподівайся, ну і сам теж не підкачай. Що стосується допомоги з інших міст, люди зараз дзвонять, питають. Наприклад, ось з хлопцями я був в Києві з Одеси на навчаннях по тактичній медицині, відгукнулись. Телефонують, ну вони, напевно, на себе взяли груз, вони вирішать проблему нашу з рентгенівською плівкою. Багато волонтерів з Дніпра, інститутські товариші мої з Луцька, Київ відгукнувся, Дніпро, Харків, Запоріжжя. Ось з Запоріжжя сьогодні отримали ще посилку і, здається, з Бердичева. Наприклад, протистолбнячні антитоксини сиворотка, їх теж вчора не було, їх якимось чудом нам сьогодні привезли, вони поїдуть до лікарні зараз. Чи можна, Єгоре, щоб ви, ну, наостанок дали оцінку, все-таки поранені, відбудова, це все на плечах волонтерів, ну, які зазвичай у нас відбувається в зоні АТО, чи все-таки, як ви оцінюєте ефективність держави в цьому?
Ну, вы знаете, на самом деле, мне кажется, что вот я слушал внимательно представителя волонтера. У нас было с утра заседание штаба, где присутствовал губернатор, мэр, практически все коммунальные предприятия, руководители отдела государственных предприятий. И государство, вот как я оценивал ситуацию, давало понять, что да, в те или иные направления, которые критически важны, мы закроем. Очень важно, что не было ни средств массовой информации, которые могли бы оценить эту ситуацию, ни волонтеров, потому что волонтеры очень часто поднимают руку и говорят, не-не-не, вот государство говорит вот так вот, что есть там медикаменты, это неправда, медикаментов нет. Поэтому очень важно приезжать сюда, отслеживать ситуацию. Я на самом деле, как парламентарий, у меня, грубо говоря, законодательная функция. Но вот так нужно приезжать, приходить к руководителю коммунального предприятия, руководителю того или иного отдела, трясти, сводить с волонтерами и как бы выбивать то, что должно делаться. Но по состоянию на сейчас, несмотря на то, что я очень критично отношусь к мэру Мариуполя, да, более-менее ситуация достаточно как бы спокойна. То есть все те лица, которые остались без крова над головой, они им предоставлено жилье. Те, кто пострадал, им дали те или иные условия в больницах, они более-менее удовлетворительны. И есть понимание, что в ближайшее время начнутся возобновление, достроение той инфраструктуры, которая была разрушена. То есть, еще раз подчеркну, что я понимаю, что со стороны государства ужасная коммуникация, ужасное как бы функциональное обеспечение. Здесь волонтеры и государство должны быть ближе друг к другу. Панове, я дякую вам за участь в нашем эфире.